Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати Stalker 2. Дивіться, я зараз уже на локації Дикий Острів. Що ж розказати по сюжету? Я вбив, як його звати, начальничка ось цього заводу бандитів. Варан його звати, да. Після чого прийшов на Терікон, там була катсцена, де прилетіли на самольоті вартовці. Потім після чого Ріхтер сказав мені іти на Дикий Острів. А куди я пішов? Ось тут у нас лісопилка є, та що з Азова Прип'яті, стартової локації. Ось тут в нас сидить всім нам відомий Шрам. Ну, а там катсцена, яку ви всі бачили. Після чого він мені, типу, сказав, найди десь дядю якогось, якусь посилочку відправляв комусь. І дістав її самим цим тіпкам. Їм я маю показати КПК, який я от отримав Варана. А саме не Варана, а Варан закрив в'язниці Нестора, якого я от шукав. Сюжет свалки полягав знайти Нестора. От це все, що по сюжету на цій локації було. Нестор був мертвий. Ось так. Його був КПК, якого нам треба от принести сюди, бо типу такі КПК були колись в цих типов з полудня, чи якось так вони називаються. Ну, зараз будемо бачити. Ось тут, до речі, був цей, я його забрав, там якусь посилочку. Що то так мав? А це хороша аномалія, до речі. Браття, іде викид. Та ви що? Гоните. Та це жесть. Чому саме зараз? Це взагалі тема. Партануло. Все, мене нема. Це я довго розказував. Що викид десь узявся. Куди мені бігти? Від викиду ховатись? Там бігти не можна, там щось було то якесь. Походу, кровосіся тут обов'язковий. Більше всього. Так, кровосіся. Де воно? Це мінус те, що я ні чорта не бачу. Якось я загрузився більше. Як 500 шотить. Я, до речі, пішов би ти в задницю. Ну, блін, ви гоните. Там ще якісь тіпки. Хто це такі взагалі? А все. Кровососиком займаються. Добре, що в мене з гранатами добре. Оце перестрілочка. Але ж кровосос не дійдівся. Якщо я в ті бульбашки піду.
бляха. Мене перший раз так збили. Знову викид. Не поняв, а як що тут бахнуло? Я без поняття, що тут. Викид мене рятує. Укриття, швидко. Бляха. А де тут те укриття? Ой-ой-ой-ой. Нема тут так костюмчика, щоб пережити викид. Та ви гоните. Я від нього не втечу. Він за мені буде пенделі тут бить. Що там стріляє? Блін, ну зовсім не в тему. Це що це таке? Як зрозуміти? Де тут мін нема, чи що це таке? Бахнуло. Тобі до лікаря треба. Чого сидиш? Дикий острів для сталкерів закритий. Я приніс вантаж. Це наче ваше. Не наше. Це замовлення професора Лодочки. Можеш пройти і віддати йому. Камінь! Це ж сталкер! Всього лише один, брате. Це він нас має. А можна тут тепер ждати? Бо мені ще зовсім не фартило. Лодочці. Смішний дядько. Привіт, кровососа, відхвачуєш по повній. А де вже за викид? Нічого не говорить. Привіт. Бувай. Думаєш, він щось від нас приховує? Просто скажу тобі, тихо. Це сталка. Зовсім зрозумів. Ага.
Ого. Нічого собі тут. Умови. А лодочка, ти де? Красота ляпота. Опаньки. Все знайомо. Ага. А через кого стільки шуму? Вітаю, сталкере. Давно ваших тут не бачив. У мене для вас посилка. Невже? Нарешті. Хоч один приємний сюрприз. Якого хріна мені вигадувати велосипед на заміну автомобілю? Усі альтернативні методи й близько не дають потрібних потужностей. Не можу не спитати, але чому з вантажем вільний? Ти до мене за дорученням чи... Чим цей вантаж такий важливий? Вантаж трапився принагідно. Я прийшов на острів, тому що мені потрібен бродяга. Усім потрібен, усім допоможе. Йому б хто допоміг. Але бувають такі люди... сам зрозумієш. Бродяга зараз на складі, там НС. Сказав нікого не пускати до усунення загрози. Тільки за особистим розпорядженням Дубного. Так що тобі треба поговорити з ним. Дубний – права рука бродяги, а ще його винятково войовничий захисник. Зважай на це. Серце підказує, що шукати його треба тут. Щасти із цим. Дядя, у тебе завдань це... нема? Може, побачимося. Коротше, викид якраз почався. Тільки де звук викиду? Цікаво. Де мені те укриття? Це не укриття. Чому земля труситься? Куди всі побігли? Ти хто? Ти... Стривай! Я хотів вибачитися за те, що наговорив там, біля воріт. І за те, що просив каменя тебе не пускати. Дякую, що приніс вантаж. Це було важливо. Не знаєш, де мені знайти бродягу? Зараз? Не знаю. Я на базу не заходив. Соромно було. Попитай наших. Може, хтось з тобою поговорить. Хто це такий? А мені до лазарету треба. Що за Сава? Де він взявся? Якого лазарету? Ви бігаєте в паніці. У мене щось з ФПСом уже 10-й раз. Не... Що це таке? Що тут такое це, біс? Викид без звуку. Чи він вже закінчився? Ні-ні. Дивіться, що тут звук. Тут тиша. Там дяді зараз попередихають всі, як я поняв. Побігли в викид. Ну коротше, типу викид іде, щось робиться незрозуміле, цей сидить. Щось йому рука болить, чи що, я не знаю. Де той викид? Там всім гайки, мабуть. Тим, хто на дворі ще настояли. Що з викидом?
А, я поняв. Це ті показали, що ці поводинці не бояться викиду. Може й так. Стоять собі там, хоч би що. Коли він завершиться? Давайте на карту подивимось, поки там. Нарешті закінчилося. Ці всі фокуси. Тоді виходимо. Типа на цій карті багатько води. Це взагалі на затоні. Це локейшн. Давайте. Я вже заблудався тут. Що з дідом? Де дід дівся? Все? Перестала рука боліти? Якісь просто я не пам'ятаю, що тут таке ось. Дивіться, цим все одно просто. Від кровососа втік. Нереально викид переживають. Привіт. Краще не знати, що було в минулому. Бо з цим доведеться жити. Бувай. Я хотів би знати, як це. Дуреч, отей. Де це тут? Це все сюди належить, да. Треба, я чую, набрати по максимуму звичайних завдань, поки вони доступні. Так, це одна, мабуть, з важких локацій. Мабуть, бар буде найважчий. Що це там? Полтергейст бігає в їх на базі. Це на найдивніше угрупування, яке є в грі. Цей повудей. Взагалі, що в мене по завданню? Нотатки. Ну так. Єднатись. З Дубінін. На базі став. На базі Сталкер, це вони за мене говорять, да? Не дружать вони. Це той Сталкер. Хай звалює все швидше. Що ви так? О, це легендарне місце, здається. Яке ми бачили в трейлері. А їх тут уютненько так. Тим ще медики потрібні. Я тут не поняв. Я прийшов звідси, да? Мабуть. Їх тут тихо. До речі, мене режим стрімера треба вімкнути. Механік є. Це хто? Ну, раз ти все одно прийшов. Антиран є? Потрібно багато і одразу. Обміняю на... Зайвого в мене лише артефакт. Давай, сам розберешся, що з ним робити. Ну що? Так? Ні? Думай швидше, справа нагальна. Якраз стільки і маю.
Сподіваюсь, що з ними все добре. Прикольно. Лікар перевірить, як повернеться. А ти що, далі на острові будеш лазити? Багатьом це не сподобається. Мені потрібно поговорити з бродягою. У нього проблем вистачає без тебе. На складі токсичних відходів щось бахнуло. Бродяга пішов розбиратися. Але ж тебе не так просто здихатися. Зрозуміло. Перетрись з Дубнем, правою рукою бродяги. Інакше на склад без дозволу тебе не пустять. Що взагалі за артефакти? Ого. Це я отримав його взамін. Діє. Я зайнятий, вільний. А торгувати? Вибач, захопився. О, ти сталкер. А брати знають, що ти тут? Голосно про це оголосили. Справді, добре. Слухай, у мене ось яке питання. Правда, що на великій не буває викидів? Взагалі-то, мені треба поговорити з бродягою. А зі мною і словом не обмовишся. Сталкер думає лише про себе та власну вигоду. Тому він завжди один і завжди нещасний. Заходь ще, поспілкуємось. Знову запиш. Так, турача мені слухай, не дають. Слухай, сталкери, що ти, шукаєш, де мотлу скинути? Або щось новеньке купити? Якщо так, то на острові ловити нічого. Тут торгувати заборонено. Тобі цей, до тихого треба. Це тут. Недалеко. Ну, послухаймо. На цьому, да. А нам треба продовжувати. Якщо так, то на острові ловити нічого. Тут торгувати заборонено. Тобі цей, до тихого треба. Це тут. Сталкер! Ти нещодавно в зоні. А що? Не питання. Я знаю. Дивишся на мене прямо. Всі, хто пам'ятає моноліт, не так. Ненавидять. Бояться. Це мені подобається. Говорити з тобою? Ні. Так ти ж провідний. Занадто сміливий. Ти мені не подобаєшся. Типу, ніхто не хоче зі мною говорити. Ти псуєш нам апетит. Витріщатися прийшов? Що ми п'ємо та їмо? Ми ж чудовиська, гірше мутантів. Твої брати вбивали мої. За те, чого ми не пам'ятаємо. Іди. Да мені йти. А тут як якийсь... О, ось це є. Поскидати можна буде потім. Як мені ще таке виділили тут? Завжди позбирати люблю все. Там не йти. Тут ходів багато.
Щось я заблудився. Звідки я прийшов? Ні. Дубина того знайти треба. Турувати тут не можна. А для чого тоді тут ці торгаші? Голова знову болить. Так ти не ходи до нього ночами. Та виспись нормально, нарешті. Ага, заснеш тут спокійно. Сидимо тут, як на пороховій бочці. Сьогодні он як бахнуло. Так що він діло каже. Ти б теж сходив. Таку херню, від якої лише голова болить. Чому я зараз хочу їсти? Тільки ти міг. Що, тепер нема чого сказати, Фаусте? Не рухайся. Ти знав, що бродяга піде сам. Він не сам. Я відправив Фому. Мені ти мізки не промиєш. Гнів говорить за тебе, брате. Шукаєш ворогів серед своїх, поки в твоєму домі чужак. Якого хріна? Сталка? В питаннях безпеки острова бродяга довіряє тобі. Я не заважатиму. Ми не закінчили, брате. Тебе пропустили, але це не означає, що я це схвалюю. Що тобі від нас треба? Поговорити з бродягою. Забудь. Він розбирається з проблемою на складі, як завжди самотужки. Навіть мені заборонив допомагати. Аномалії – це надто небезпечно. Хоча ти ж сталкер. Лазиш з детектором у цю хрінь, щоб потім обміняти артефакт на горілку, так? Хоча... Чи мав ти справу з тими, що з'являються без викиду? На жаль, доводилось. Тебе пустять. Сподіваюся, ти не збрехав, і я не пошкодую, що довірився вільному. То це чоловік, з яким ти сперечався? Ніхто. Ти наче хотів з бродягою, а не зі мною поговорити. То йди. Куди йди? Круто, тільки нащо воно обламалось. Знову знайти бродягу, да? І гоните. Де ж його знайти? Поганий знак. Поганий. Ріктора пам'ятаєш? Зараз почнеться. Він же теж сталкер. Моторошний тип. У мене все ще волосся дибки від його виття. Це піснями зветься. Слухай, не нагнітай. І так вже нема куди. Блін, це відомий баг. І мені попався. Попісяв. З розмовами до головного. Не до цього зараз, сталкере.
Нам іде знайти. Це, типу, я маю сам знайти його, да? Типу, куди хоче йти і бродягу знайди. Де його знайти? Так, це значить ось то. Мене пропускають. Як вони? Могло бути гірше. Не заважай, вільний. Я намагаюся допомогти братам. Чи мені автоматика дають? Забрали. Що тут такі кольори? Фонить. Де антиради? Будь мене тут зажмурить нормально. Це ти, сталкере? Будь обережним. Знаєш, що це? Сканер. Його краще вимкнути. Згоден. Вперед. Бродяга. Бродяжечка. Якщо його активувати чим завгодно, крім артефакту, трапиться те, що трапилось. Тепер він безпечний? Так. Тільки якщо той, хто це зробив, не повернеться. Щоб вас здобити, як це було зі мною. Що ще я маю знати? У нападників був такий КПК. Схоже, замішаний хтось з твоїх людей. Це дійсно технологія моноліта. І я допоможу тобі розібратися. Але я хочу, щоб ти дещо зрозумів. Полудень – не те, чим був моноліт. Ми відкинули минуле. Не користуємося старими інструментами, не нападаємо ні на братів, ні на сталкерів. Ну,
Припустимо. А чого взагалі хоче Полудень? Майбутнього. Одинокого колишнього раба Моноліта мало шансів вижити, як і вписатися в сталкерський уклад. Я намагався, поки не зрозумів, що не можу займатися тим, що і всі решта в зоні. Тому я привів братів сюди і створив Полудень. У нас свій шлях вільний. Зрозуміли. Що далі? Хто чи що б не керувало нами раніше, воно дуже не любило втрачати контроль над своїми інструментами. Існувала система, яка зберігала дані про всі монолітівські КПК. Сподіваюся, ми зможемо скористатися тим, що від неї залишилося. Тобі потрібно поговорити з професором Лодочкою. Він скаже, що робити. Повертайся, як все буде готове. Ну, це Лодочка. А зараз мені потрібно допомогти своїм людям. Я скажу братам, що ти на острові тепер не чужий. Це мені щось продадуть. Аномалії розмокталися. Ой. Неочікуваний поворот. Та ви гоните. Я не зберігся. Короче, я втікаю звідси. Тут радіація якась бешена просто. Вони без шапок ходять. Не знаю, як вони так можуть. Цей свій хлам попродавати. Іду я до того Лодочки, хоча він у мене на карті навіть не відмічений чомусь. Тепер відмічений. Доктор Лодочка. Скільки тут радіації? Роботі ваших приладів це заважати не повинно. Та не в цьому. Якщо зі мною таке станеться, хоч поховайте по-людськи. Ти знову про погане. Буде добре, буду про добре. А, це ти? Слухаю.
треба вистежити. Мені потрібно дізнатися, звідки надходили накази на монолітівські КПК. Бродяга сказав, що спосіб є, і направив до вас. Місцевої фауни недостатньо. Вирішив ще й за привидами поганятися. Ними ж давно ніхто не користується. Чи... Халепа. Мало бродязі проблем. Простежити можна. Але спочатку потрібен індуктор. Рідкісна штука. Хоча один міг завалятися десь на СПВ. Що за СПВ? Станція перероблення відходів. Там Полудень зберігає токсичні відходи. Поки я не вигадаю, як налагодити їх масову утилізацію. Будуть брати те, що тут нікому не потрібне, та існувати цілком автономно, а може і торгувати електрикою. Чим не утопія? Бродяга, знаєш, дивиться в майбутнє. Дожити б, щоб подивитися, що він там бачить. Я дістану цей індуктор. А потім неси Хорсові. Розбереться без мене. Навіть краще за мене. Не знаю, ким цей Хорс був в минулому житті, але до техніки в нього талант виключний. Час йому піклуватися про справи Полудня самостійно. Гаразд, вільний. Що робити ти знаєш? Щасти. Потім все спитаємо. Побачимося. За сканери. Я б його спитав, а що робити в сталкері другом з ФПСом? Так, це мені туди. Я перш сюди вернуся, мені кровосісю треба набити. Я дуже довго бігав на свалці, я так і всі тайнички не обшукав. Ну, не всі локації дослідив. Не був в цьому селі. Ну, в принципі, я так майже все обходив, але на це пішло, ну, дуже багато часу. Також можна було воєнторг зачистити, а я це не зробив. Пара-па-па-па-пам. Ну, то круто, тільки хто мені зброю полагодить? Зі мною ніхто не хоче говорити. Ну, сказали, що там є отой торговець. Може, до його по вагонах зараз заскакаю. Продати оце свій. Тільки вчора штани почистив. Знову вже десь замазав. Типу раз не перескоч і все. А там ж далі кордон. Ого. Це такий метод дібратися. Там взагалі не пойму, що далі, куди. Де я не доскочу. Кожен раз до його ходити. Бо тіпки не хочуть торгувати. Привіт. Бувай. Ішов по артефакти недалеко звідси. А там снорки. Чи як спеціально тобі останню аптечку віддав перед цим? Сталкер,
Намагаюсь в них бинт попросити. А вони стволи наставили, женуть мене та кричать: «Вбивця! Вбивця монолітнута!» Але ж ми... І правда... А ти це пам'ятаєш? О, сталкер? Бувай, сталкере. Ти наче не договорив. Ти диви! До нас сталкер зійшов. Сумувати не буду. Ти наче не договорив. А ти це пам'ятаєш? Як побачу, що браття за відходами йдуть, аж соромно. Так, це тихий, загорівший. У мене все просто. Чесна робота, чесна ціна. Сам так роблю та іншим раджу. Як там кажуть, будь простіше і люди потягнуться. Ось і чекаю, поки потягнуться. Схоже, працює. От і ти прийшов. То що можу запропонувати? Ну, як там кажуть? Ти завдання. Чим багаті, тим і раді? О! Новий автоматик. Все продаю. Всі ці простенькі артефактики. Половину бинтів. Чики-брики. Пив били, тайну його. Може так найду десь. Мимо не проходимо. Якщо де завдання? Буде. Де в завдання у вас? Відчуття, як тут повирізували завдання. Ну, сюжетні є, так. Увесь тема. Стютя. Привіт. Бувай. Це типу вони потім відкриються. Але поки що тут взагалі скудненько. Нема завдань, ну от крім сюжетних. Третього поверха що тут у нас? Немає. Цікаво так тут зроблено. На одній локації дві такі типу зони. Дуже цікаво. Так, це я тут був? Так, я там був. Побігаю зараз тут. Позиркаю, щось найдумо цікаве. З полуденців квашка. Навіщось заліз на дах і ввімкнув там антенну. Жахнуло псі, його зомбувало. Так його там і залишили. Потрібно сходити вирубити антенну. А ще позбав хлопця страждань. Неможливо щодня дивитися. Подивлюся, що там можна зробити. Коли я засік сплеск псівипромінювання, бродяга основний вхід на дах перекрив, але була стара драбина на зовнішній стіні. Рубильник там один, не переплутаєш. І квашці допоможи. Неправильно, заради дурної надії
його так залишати. Так, я взяв завдання додаткове, думаю, поки є, нехай будуть. Може, виконую його потім, так якби по часу обмежень немає. Бо пішов я до Тихого, а чому я до Тихого ходив? Бо, скажімо так, в білдівській версії там дуже бомбезний від нього був квест. Я не знаю, може він потім буде, може його нема. Може хтось інший його отримав. Так, я тут ще набув. Піти набити зомбірованого. Це десь зверху там, тільки я поняв. Як тут вискочити? Мабуть, там фонить. Це що за будочка? Шок набери. Колючка. Бачу, є дрібина в мене, я перше гляну, що тут це. Що тут за ходи такі? Катакомби ще ті. Це Хорс. Бачу, ти на дах поліз. Це тебе професор відправив? Не чіпай квашку, будь ласка. Якщо хочеш допомогти, просто антенну вимкни. Ми самі були в якомусь сенсі зомбованими. Раптом і його можна врятувати. Просто потрібно більше часу. А спосіб ми знайдемо. Головне не втрачати надії. Шляхет.
якщо він мене буде стріляти, кусати, я не знаю, що там. Де то він там? А як з ним щось робити, як він буде кусатися? Так, з драбини не... Як до його доскочити? Викш не можна, да? Він типа мене не бачить. Десь він по драбинах лазити не вміє. Мені зараз знову лящів надає. Гембл. О. Хай собі там не шпорить. Так, ідемо до цього лодочки. Човника. Лодочка, човник. А, це ти? Слухаю. Справу зроблено. Антену вимкнув, але квашку не чіпав. Дякую і за це. Не питаю, чим ти керувався. Може, місцеве божевілля заразне, якщо я вже сам досі не поїхав. Уе-уе. Все, прибери завдання. Ти? Може... Нема більш нічого. Ніфіга собі, він мені детектор дав за це завдання. Це ж круто. Нарешті новий детектор за скільки? 30 годин гри з копійками. Новий детектор. Якщо брати не проти, не проти ж, тоді можеш до мене звертатися. Професор Лодочка відразу помітив мою цікавість до техніки і всьому навчив. Можеш спокійно довірити мені свої прилади. Давай!
Хотів поговорити про зомбованого на даху. Про Квашку. Дякую, що не вбив його. Я вірю, що брат не пішов назавжди. Надія є. А решта не важливо. Ого, за що? А? Зараз. Що за ціни такі? Затримка дихання. Тут знос від зовнішніх факторів ще є. Ну, типу, бомбезні лучавки, тільки гроші коштують. Що прям жесть. Щось важливе? А я казав про дядя, що тут торгівля потрібна. Ти і собі на тушло заробляєш, а мені треба кожен день перераховувати, наскільки пайку зменшити. Нарешті? Понял. Це, коротше, буде найбільша відстань. Чому ніяких завдань у вас? Та йди вже. Та йди, якесь завдання. Це взагалі там варить. Я зону обійшов уздовж, тому куди? Не можна. Іди, іди. Не можна ще. Оскладую непотріб. Тут взагалі стріляю. Це що таке? Барвінок. Кровотеча, це Геркулес. Так, що в нас по цьому автоматику? А я повикидав пульки. Треба щось замінити. Дробача собі хочу. Чи може... Давайте. Так, тепер до дробача хочу пуліти ще, надіюсь. Жекану багато є, це добре. Якийсь артефакт знайшов дорогенький. Що стан? 90-100%. Три кілограми хліба, нічого собі. Ще там горілка та є. Теж валяється. Я думаю, не чесно, що в його такий детектор. Пушку прибрав. Дивіться, я йду на легендарну локацію. Тут якісь тунелі, тут є що побігати. О-хо-хо-хо, ще й багатенько є. Та навіть, мені здається, тут щось має бути. Тут я не був теж.
Це, як я зрозумів, тут теж якийсь артефакт. Ну, то вже далі інша йде локація. Міст. Тут щось взагалі гігантське. Ну що ж, вже бачу, якийсь вогник літає. Детектор мовчить. Ноги не поламав. Десь тут у мене тайничок писав я. Треба заглянути. Чи не заглядати, не знаю. Поняв. Тут підземелля якісь. Бочки з відходами. Потім заглянемо, що то за підземелля таке. Тихо. Так, десь я бачив, перехід є. Ого, нам до його йти. Немало. Цікаво, чисто випадково. Так, кажанчики, я вас не боюсь. Нічого собі шахта. Не закінчується. Ого. А чому вона така велика? Є щось. Нічого собі. Здається, сюди, щоб іти, треба щось з кращим захистом. Я навіть не йду по... Я бачили, там сходи йдуть взагалі вберег. Тут взагалі якийсь велетенський лабіринт, щось типу того. І, мабуть, оставимо це на потім. Бо я більше всього багато раз там відкинуся перш ніж щось зроблю. Так, далі вже щось там видно. Дивіться, тут якісь тунелі кругом виходить є. Ось ці штуки є, це вентиляція. Ой, я злякався. Тримай на прицілі, я в укритті.
десь засів. Кабанчики. А до речі, як спуститися вниз? Може тут якийсь механізм? Може ще шка нажати? Він десь поряд. Це не для мене, так? Да? Це рішажок. Я дивився огляди, то більшості людям в грі все круто, крім не можна відрізувати частини мутантів. Так, там далі міст видно, я не знаю, що то за міст. Хто тут? Кабанюра. Мене ж тут урон більше, не в цьому автоматику. Так, тут хтось закукожений лежить. Бандікани. Завдання. Тут якась аномалька. Пузирки. Стається по карті, дивишся. Я надіюсь, це не той міст, що в Назатоні. Якийсь він маленький. У нас там якесь цікаве додаткове завдання. Має бути. Я чув, що по радіву. Щось дуже цікаве розказувалось. Зараз ця легендарна. Легендарна локація. Хтось почув? Тримайся, брате. Сталкер? Допоможи! Там внизу хтось... щось... жахливе! Не хочу! Не хочу тебе чути! Воно... з'явилося! І всі на станції як з глузду з'їхали! Кричать! Стріляють один в одного! Тільки ми вдвох вибралися. Контролер, мабуть. І те синюха зачепило. Хай мовчать. Тихо. Мовчати. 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 Думав, прийде до тями, якщо б подалі відтягти. Але йому все гірше. Будь ласка, вбий те, що ховається знизу. Прошу, я тобі за це код від схрона дам. Я розберуся з твоєю проблемою. Без питань. Вб'ю цю істоту, чим би вона не була. Ти дійсно? Дякую. Воно в підземку забилося. Сидить, вичікує. Туди є безпечний вхід, але ключ лише у начальника зміни. Півночі. Він має бути на горі.
Він іноді на дах виходить. Повітрям свіжим подихати. Тобі спочатку туди. І ще одне. У будівлі багато наших. Якби не те, що знизу, вони б тебе пальцем не зачепили, присягаюся. Але зараз вони не при собі. Будь обережним. Цікаво, цікаво. Прикольна така майстерня. Тихо, там щось. Будто буква F десь показалась. Ладно, показалась. Давай, виглядає круто. Коротше. Йдемте, походимо. Що вони, зомбики? Це все зомбаки. А вони, як я поняв, тільки в голову відлітають. Ну, це ще по трейлерах. Де? Коротше, може їх на потім оставимо, ці обшуки. Потім ще встигнемо полазити. Ключ. Це крепко, дві пульки. Дві пульки, це дуже крепко. Як тут на кришу потрапити? Криша. Сюди треба на кришу їсти. Я просто підліз за цією ничкою. Ні, явно, що сюди не вийде. А по цій драбині поїдеш
швидкого спуску немає. А я думаю, вийде. Ця аномалія хороша. Так, ага, може мені якось її користатись треба? Я бачу, там хтось на трубах лежить. Я не поняв, як воно стріляє. Не, ну це взагалі потужно. У нього там шапка виглядає, яку не можна прострелити. Він по мені стріляє. Ножка. Мені треба знайти ключ. Там на трубах хтось лежить. Нічого не знайшов. Треба йти далі. В Зові Прип'яті це приміщення було взагалі недоступне. Воно було десь закрите. Так, як мені туди попасти? Хтось мені каже. Куди я стрибати не буду. Ага, все поняв. Так. Нового ключа немає. Живучі. Так, бачу там. Аптечки, пульки. Тільки я ж туди знову стрибати не буду, дядько вб'ється. Так і чому це жовтим показує? Мені якось треба попасти. Ключа забрати. Я стрибну, я вб'юсь. Ну, типу, 100%. Треба знайти ключа. Недоступно. Ключ, як той казав, що той тип любить по криші лазити. Не бачу я тут нічого такого. То вже інша локація. У нас взагалі не цікавить.
Тут теж нема ключа. Нам треба вискочити наверх. Як це зробити? А, драбинка. Блін, обломана. Ага, поняв. Ого. Чомусь не підкидує мене. Поки що не зрозумію, як це. Короче, дивіться, мучився я і стрибав ось сюди. Потім сюди. Ну, короче, ось ця така вишечка з драбиною. Хочу зиркнути, тут думаю, якісь виклики мають бути. Так, зверху щось світиться. Цікаво, як на кришу він попадав? Там якийсь люк відкритий. Ключики. Так, цікаво. Там є... Одні двері. І є ще одні. Мабуть, підемо перш цими. Почитаємо потім, колись якось. Сейф фальшивка. Так я не зрозумів, що ті. А двері. Далі нема ходу. Типу, може, трупа треба віднести? Ви що, гоните? Якщо не ці двері, то я... Я туди стрибати не буду. Значить, треба вертатися до тих дверей. Ой-ой-ой-ой-ой. Режусь. Ні, якщо це не ці двері... Ні, це ці двері. Там той стогне так, що
Снорки. Ні. Снорки мені не подобаються. Я не знаю, що крепше. Ці ж труби можуть кудись вести. Нікуди. Я драбину бачу просто. Я люблю все облазити. Фуш. Так, щось нове. Цікаве. Що саме? Магазин? Більше не магазин, букет. Букет мені подобається. Дядько їсти хоче нереальними кількостями. Все? А пулька? Знатися. Так, там нема ходу, туди нема ходу. Щедро з пульками тут, щедро. Буває. Вибачайте. Що вони відлітають легенько? Так, до речі, що це забагато отрухів. Блін, контровер. Контровер.
А чому в мене режим стрільби помінявся? Що це таке? Блін, я вообще ніякий. Просто жидкі хапає. Вообще обсирательсько. Що коїться? Капець, воно крепке. Що там? Це що за? Вони що, ще зомбіровані? Куди стріляють? Це хто був? А це мені здається взагалі. Що це таке? Хто це такі? Я б тут взявись. Такі як найомники. Поняв. Щось взагалі коїться дивне.
знайшов, я цю штукенцію. Мені це ще. Код, а який код? А до чого це код? Що це за кімната? Там зброя, блін. Це може він за сонечку говорив? 0505. Так, вона. Ого. Зараз глянем. Калаш, за калашника можна виручити. Капець, всі поломані. Нафіг вони мені поломані? Це оці весенькі калаші. Цікаво, записка з пованкою. Якась крутизна схованка. Тут нищики. Відкрить. Я знайшов схованку, в якій є схованки. Що мені ще треба? Так, це як я поняв. Змінім, що обозначене. Не зміни. Піднятись. Мутись до бродяги. Бачу двох повстанців. Потрібно перевірити їхній стан. А, це до вихід звідси. Блін, круто зробив. Та ви що? Велетенська з... локація Зову Прип'яті. Ми полуденці, як і тут ми. А ти в нас стріляти зібрався? Ці полуденці мають зараз сидіти на базі. Нахрена ви тут шарилися? Стояти! Це ти найменші. Хто ще такий? Що ти тут забув? Полуденець найняв мене вбити небезпечного мутанта. Це правда? І він все зробив! Потвора мертва! Заткнися. Що, дійсно самотужки контролера порішив? Ну, дякую. Зекономив мій час. Отже, розклад такий. З Дубним сваритися не хочу. Він завжди за потрібним тарифом платить. І замовлення було чітке. Зачистити свідків і всіх, хто попав під вплив контролера. Так що ти, полуденцю, можеш звалювати на базу? А от сталкеру і контуженому не пощастило. Ще подивимось, кому тут не пощастило. Саме так! Хильни відходів, вироку! Броня якась люта. Він робив, як нічого їм не робить. Бач такий, як у мене. Але ж броня. Що це таке? Це найманці якісь. Звичайно, крепкі. Де цей? Дівся. От виходить, яка у Дубного допомога. І це він ще сталкерів паршивими людьми вважає. Та поклич він п'ятьох таких, як ти! Дякую. Ще раз. Полудень ми не повернемось.
Як уявляю собі, що Дубник почне доводити, як добре і правильно все зробив. Огидно. Синів був правий. Краще нам піти. Сховок, що ти мені дав, обчистив тихий. Ви давно до нього заглядали? Вибач, сталкери. Нам туди входити заборонено. Ось, скинув тобі купони на КПК, раз із хроном так вийшло. А взагалі, тихий молодець. З полуднем зав'язав, торговцем став. Треба до нього переходити. Синюх давно хотів. Це я відмовляв. Думав, як же так? Братів підставимо. Дубного. Бродягу. Тільки от братів не ми з Синюхом підвели. А Дубний з Бродягою пущай нахрін ідуть. Може, ще побачимось? Може. Що ж, мені залишилось піти до Бродяги. На цьому буде все. Дякую всім за перегляд і до побачення.